Щодо статистики, з початку опалювального періоду на території області виникло 361 пожежа. Матеріальні збитки, від яких склали понад 26 мільйонів гривень. Внаслідок цих пожеж загинуло 29 осіб, з них одна дитина. Було травмовано 20 осіб, з них 5 дітей. Основними причинами виникнення пожеж в зимовий період – це порушення правил влаштування та експлуатації електропічного опалення. Це 110 випадків, що становить понад 30% пожеж. Також це порушення правил користування відкритим вогнем та порушення правил влаштування та експлуатації електричних мереж та обладнання. Понад 85 пожеж. Попередження пожеж від пічного опалення залишається важливою задачею Державної служби надзвичайних ситуацій з метою попередження виникнення цих пожеж в житловому секторі. В житлових будинках, які мають пічне опалення, необхідно дотримуватися основних вимог пожежної безпеки. Перед початком опалювального сезону необхідно було очистити від сажі печі, перевірити відсутність тріщин в димарях, димоходах. Хто цього не зробив, необхідно зараз це зробити, очистити і заштукатурити. Забороняється використовувати для пічного опалення асбестоцементних труб, також металевих труб, тому що вони властиві прогорання їх і потрапляння тоді продуктів горіння в приміщення, і в результаті виникають пожежі.